Путін і Ердоган, ймовірно, зустрінуться у Сочі вже сьогодні. Про це повідомляє турецький мовник ТРТ Хабер або Хабер, не знаю, як правильно, але це знаний там, знане медіа, тому будемо зараз аналізувати, чи справді відбудеться ця зустріч і для чого вона. Директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Самоволос з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас. Да, вітаю, добрий ранок. Чи можемо ствердно сказати, що сьогодні ця зустріч таки відбудеться? Ну, скоріш за все, так. Ну, і ви розумієте, що сценарій цієї зустрічі, терміни, час – це все є частиною, так би, протоколу. Оскільки я не в протоколі і не працюю ні в турецькому, ні в російському протоколі, то я не можу вам сказати на 100%. Але, судячи з того, що інформується і турецькою стороною, то так, така зустріч планується. І, очевидно, що переговори, які відбудуться в Сочі, будуть складними. Є декілька варіантів напрацювань, які ми вже чули, в тому числі від Організації Об'єднаних Націй, пропозиція повернути один банк до Свіфту в обмін на відновлення зернової угоди і тому подібне. Тобто, якщо ми говоримо про зернову угоду, а це не єдина тема для цієї зустрічі, то, власне, пропозиція звучить саме таким чином. Чи готова Росія до цієї пропозиції, це ще велике питання, тому що насправді Росія, звісно, хотіла переговорів з Заходом по скасуванню санкцій, і тут у Ердогана немає таких повноважень для того, щоб ці санкції скасовувати. Крім цього, звісно, будуть обговорюватися питання Сирії, питання Південного Кавказу, питання Лівії, очевидно. Ну, тобто є ціла низка питань, які так чи інакше становлять інтерес двох країн. Ну, оцього російського чуда, то ясно, який інтерес. А в Ердогана, в чому інтерес в нього саме в зерновому коридорі, саме в зернових домовленостях? Вибрали, ну, тут є, ну, як, є два аспекти. Да, звісно, Ердоган хоче повернути собі статус успішного переговорника, ключової фігури, яка активно впливає на хід російсько-української війни і, відповідно, посилити свою суб'єктність в очах західних представників, особливо на тлі переговорів з Заходом, з американцями. Тобто це така дуже важлива функція, важливе завдання для Ердогана. З іншого боку, звісно, це і грошові інтереси, тобто фінансові інтереси. Мається на увазі, що бізнес турецький від зернової угоди отримує непогані дивіденди. І, відповідно, це дозволяє Ердогану грати в дві лузи і використовувати своє становище для того, щоб отримувати зерно за великими знижками як з Росії, так і з України. Завдяки переробним можливостям створювати додаткову вартість і посилювати свій вплив, звісно, на країни Близького Сходу і Африки. Да? Тобто це один із таких ключових моментів в стратегії Ердогана перетворення Туреччини на великого геополітичного гравця. Якщо говорити про те, як бачили цю зустріч у Москві, то, очевидно, вони бачили це приїздом Путіна десь в Туреччину з ошатними прийомами. І таким чином вони мали показати, що там він не ізольований, що він може далі подорожувати світом, але так не сталося. Чому? Ну, я думаю, якби вони хотіли бачити, вони б, в принципі, спробували. Мені здається, що просто Путін зараз боїться літати, тому що він не впевнений, що десь не чатує «Стінгер» або якась інша ракета, яка може збити його літак. З повітря дуже важко евакуюватися, тому це одна із таких причин, чому він так поводить себе. Ну і оці міркування безпеки, очевидно, є ключовими для Путіна. Ну, і ще, я би сказав, один елемент, він теж важливий.
він має скоріше психологічну таку ознаку, все-таки вести переговори краще на своїй території, ніж на чужій території. І Путін в даному випадку отримав тактичну перевагу над Ердоганом, саме тому, що все-таки Ердоган погодився приїхати. Значить, об'єктивно кажучи, ця угода і ця зустріч для Ердогана набагато важливіша, ніж для Путіна. Ну, але ж Ердоган – досвідчений політик. Невже на нього це буде тиснути? Чи це, радше, такий символічний момент? Ні, це може тиснути. Зрозуміло, що... Не завжди зустрічі Путіна і Ердогана закінчувалися успіхом для Ердогана. Давайте так. Тобто, в принципі, а Сочі – це взагалі не дуже вдале місце для Ердогана. Там зазвичай більшість цих зустрічей закінчувалися нічим. Побачимо, власне, наскільки Росія готова знову продовжити дію зернового коридору, зернової угоди. Є якісь ознаки цьому? Ну, не дуже багато. Я б сказав би, що в тому вигляді, в якому вона існувала, скоріше цієї зернової угоди не буде. Росія буде продовжувати викручувати руки, вона тут зрозуміла, що, в принципі, для Туреччини це важливо, і вони пробувати максимально отримати дивіденд. Ну, інша річ, як я вже неодноразово казав, Ердоган здебільшого торгує повітрям, тобто він не може нічого запропонувати дієвого, да, такого, що можна чітко визначити, як реалізація путінських забаганок. Але очевидно, що вони хочуть більшого. Наскільки вони зможуть це викрутити, чи не зробить Ердоган демарш відповідно, або ще щось таке станеться, це можливо на переговорах, хоча, звісно, турецька дипломатія, вона дуже обережна, і вона ніколи не робить якихось гучних заяв і різких кроків. Тим не менш, ми бачили активність нового міністра закордонних справ Хакана Фідзана. Він відвідав Київ, відвідав Москву і провів чималу кількість консультацій. Очевидно, якийсь проміжний варіант існує. Але дивіться, от я спробую зробити логічний ряд, не знаю, наскільки він логічний вийде. От ви мені скажете свою думку. Можливо, є ознаки певні того, що Росія готова в тій чи іншій формі піти на якусь нову зернову угоду або на якийсь штрих із цієї угоди, але тим часом вони хочуть максимально поруйнувати українську портову інфраструктуру, аби, власне, Україні не було змоги користуватися далі цією угодою. Ми бачимо 2 дні поспіль, навіть більше, такі масовані атаки шахедами саме на південь Одещини, на Бессарабію, на Подунав'я, на порти, 20 дронів летить, ще скількись там летить. Тобто, я не пригадую, принаймні, таку кількість спрямованих російських дронів саме туди. Так, без сумніву, це одне із ключових завдань – вибити взагалі Україну з зернового ринку. Без того, що без опції, що Україна може повернутися до зернової угоди. І так, це проблема для України, і це очевидно свідчить про те, що, скажімо так, повернення до зернової угоди в тому вигляді, в якому існував раніше, просто неможливо. По великому рахунку нам потрібна безпека в Чорному морі, а не зернова угода. По великому рахунку ми маємо повернути свободу мореплавства в Чорному морі. І це право, яке гарантовано всім націям, да? І те, що робить Росія, це акти вандалізму і піратства. І те, що Туреччина могла зробити, солідаризуючись з Україною, і зруйнувати наміри Росії, це також факт. Але Туреччина не поспішає цього робити. То тут є багато питань, власне, і до Анкари. Але подивимося. Я так розумію, що Туреччина пробує ще максимально пом'якшити, можливо, пігулку, такий не дуже вигідний для України гешефт, тим, що вони будуть пробувати реалізувати ідею звільнення полонених, ув'язнених, кримчан, кримців, або там, пам'ятаєте, мова йшла і про російських бранців, які виступали проти, і заарештовані виступали проти режиму, і українських полонених. Можливо, це також буде частиною пакетної угоди.
Ну і не можу вас не запитати про нового міністра оборони України. Зараз поясню, чому про це хочу говорити. Ним стане Рустем Умєров, кримський татарин, який володіє турецькою мовою, який має добрі зв'язки у східному світі. Як ви гадаєте, чи вдасться нам поліпшити наші відносини з нашими партнерами там з арабськомовного світу, східного світу? Я так розумію, що пан Рустем був долучений до певних процесів перемовних з тими чи іншими країнами, саме з тої частини світу. Ваші думки які про це? Ви знаєте, я думаю, що по новому, ну, якщо його призначить Верховна Рада, я думаю, звісно, тут зрозуміло, що скоріш за все призначать. Пану Умєрову треба займатися іншим, ніж там є достатньо кількість проблем і робота з нашими партнерами, які надають зброю. А так, умовно кажучи, глобальний південь – це трошечки інша історія. Навряд чи там можна лише через те, що ти там кримський татарин, змінити ставлення цих країн до російсько-української війни. Те саме і стосується Туреччини, вони будуть гнути свою лінію. Ну, що, ну, володіє він турецькою мовою, ну, сприймається, можливо, трохи більш позитивно. Але давайте будемо виходити з того, що пан Рустем Умєров, він український громадянин, та, і міністр оборони України. І в першу чергу це ключове в цій історії. Зрозуміло. Дуже вам дякую. Ігор Самоволос, директор Центру близькосхідних досліджень, з нами був на зв'язку.